апеляційний суд Сімферополя сьогодні відмовився розглядати скаргу адвоката Миколи Полозова у справі Виджія Кашка. Засідання перенесли на іншу дату, а от адвоката про це не попередили. Такі дії Полозов назвав саботажем та спробою суддів допомагати силовикам уникнути покарання за смерть Виджія Кашка. Те, що саме їхні дії до цього призвели, Микола Полозов намагається довести не один рік. Зібрані за цей час покази свідків, лікарів та проведені експертизи підтверджують, ветерана національного руху Виджія Кашка можна було врятувати, якби силовики дозволили доправити літню жінку до лікарні, а не продовжували вести слідчі дії. Щоб адвокат не мав можливості довести вину окупаційних правоохоронців, йому відмовляють та перешкоджають як у відкритті карної справи проти силовиків, так і у примусі такого розгляду через суд, заявив Микола Полозов. По матеріалам сразу становится видно, что дыхание Виджия Кашка остановилось спустя 9 минут после окончания следственного действия. То есть на протяжении всего этого времени машина скорой помощи должна была везти Виджия Кашка в больницу, и были очень хорошие шансы ее спасти. Но из-за халатности следователя МВД этого сделать не удалось. Виджія Кашка, ветеран національного руху, померла вкрай швидкої після облави силовиків на неї та її друзів 23 листопада 2017 року. Тоді ФСБівці затримали кримських татар Бакіра Дегарменджі, Казима Аметова, Асана Чапуха, Руслана Трубача та звинуватили їх у буцімто вимаганні коштів у іноземця.